Зміни до державного бюджету у період надзвичайної ситуації під час кризи на фоні пандемії коронавірусу. Урядовцями України було озвучено про запровадження низки заходів, направлених на стабілізацію економічної ситуації в країні, як під час карантину, так і у післякризовий період. Сьогодні ми виносили бюджет, опрацьований спільно з Верховною Радою, спільно з комітетами, спільно з фракціями. І цей бюджет є бюджетом надзвичайної ситуації в Україні. Ми створили там фонд на боротьбу з коронавірусом. Ми зберегли практично всі основні видатки, при цьому наповнивши цей фонд в сумі 97,1, запропонувавши наповнити цей фонд в сумі 97,1 мільярда гривень. У новоствореному фонді, зазначив очільник уряду, визначені пріоритетні напрямки, куди саме будуть витрачатися кошти. Це підтримка медиків, закупівля ліків та заходів, які безпосередньо пов'язані з протидією коронавірусу та її наслідками. Вже після закінчення кризи, повідомив Денис Шмигаль, всі видатки будуть повернені. Оновлений державний бюджет України повинен враховувати і співпрацю з іноземними партнерами, зазначив прем'єр і пообіцяв протягом тижня допрацювати кошторис. Сьогодні надзвичайно важливо працювати зі всіма донорами, не лише з МВФ, ми працюємо також зі Світовим банком, з Європейським Союзом. Ми сьогодні працюємо з Європейським банком реконструкції і розвитку та іншими фінансовими установами, які можуть підтримати Україну фінансово. Сьогодні, наприклад, Європейський Союз виділив 80 мільйонів євро, а це майже там поза 2 мільярда гривень на підтримку України в боротьбі з коронавірусом. Особлива увага приділяється відродженню економіки у післякризовий період. Прем'єр-міністр стверджує, уряд бере у розрахунок і варіанти послаблення карантину для запуску економіки. Однак це напряму залежить від динаміки поширення коронавірусу в Україні. Ми дуже добре розуміємо, що в багатьох людей, в більшості населення України, немає фінансової подушки і немає можливості 2-3 місяці просто сидіти вдома. Люди мають заробляти гроші, економіку треба запускати. Ми з фонду боротьби з коронавірусом будемо фінансувати підтримку і людей, які втратили роботу або вимушені бути вдома і не можуть заробляти гроші. Ілля Колтунов та Ярослав Кононенко. Харківські звісті.